Вперше складати іспит на категорію С прийшов Євген. Розповідає, на початку року отримав водійське посвідчення, яке дає право управляти тільки легковими автомобілями. Служу в армії, там великі машини. Треба було здавати, щоб їздити. Служби відпускали, як вийшло. Старався, щоб вивчити, щоб скласти, здати. Пробував, їздив, але сподобалось і вирішив зробити права, щоб все було офіційно. Перший вантажний автомобіль сервісному центру Міністерства внутрішніх справ у Миколаївській області передали з Київського центру у вересні 2024 року. Раніше іспити на категорію С складали на вантажівці, яку учень орендував у автошколі, у якій навчався. Говорить головна спеціалістка сервісного центру Міністерства внутрішніх справ у Миколаївській області Ніна Хмелевська. Раніше ми не були забезпечені саме таким транспортним засобом. Протягом цього року, незважаючи на стан, в якому знаходиться держава, сервісні центри всієї держави забезпечуються новими транспортними засобами. Радіємо від того, що в нас є новий транспортний засіб Hyundai, переобладнаний відповідно на категорію С. Хмелевська розповідає, попит на складання іспиту на категорію С є, але невеликий. Може, з тієї причини, що не всі ще знають, що такий транспортний засіб вже є в наявності і можна на ньому складати. Про різницю між екзаменаційними маршрутами говорить далі. Існує 13 оновлених маршрутів для складання практичних іспитів, які кожному кандидату надаються рандомно. Тобто заздалегідь кандидат не має змоги знати саме по якому маршруту він буде складати іспити. Так, ці маршрути відрізняються друг від друга і вони відрізняються від тих категорій, на яких транспортних засобів ми складаємо. За словами головної спеціалістки сервісного центру Міністерства внутрішніх справ у Миколаївській області Ніни Хмелевської, протягом 2024 року відбулося близько 16 тисяч практичних іспитів за всіма категоріями. З них 8 тисяч склали іспит з першого або другого разу. Богдана Будолуца, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.